Доброго вечора, шановні глядачі телеканалу ЮА Донбас, а також слухачі українського радіо Пульс. Це проєкт «Тема дня». Мене звати Діана Суботіна. Сурдопереклад забезпечує Наталя Маленка. Вчора ввечері у Білорусі затримали двох луганчан – волонтерів благодійного фонду «Восток СОС» Костянтина Реуцького та Євгена Васильєва, повідомляє прес-служба організації на своїй сторінці у Фейсбук. Сьогодні обговоримо, з якої місії українці поїхали. Їхали в Білорусь, які права їхні порушили, та як все ж таки повернути наших правозахисників додому. До обговорення теми приєднаються Юлія Красильникова, голова правління благодійного фонду «Восток СОС», Антон Кучухідзе, політолог-міжнародник, та Олександра Матвійчук, керівниця Центру громадянських свобод. Спочатку пропоную переглянути сюжет моїх колег. На цих кадрах мінські міліціонери затримують українця Євгена Васильєва. Разом з ним його колегу по громадській організації «Восток СОС» Костянтина Реуцького. Чоловіки приїхали до Білорусі вчора. Про причину візиту дружина затриманого Реуцького Олександра каже наступне. Для Кості і для Євгена питання захисту прав людини і висвітлення подій, пов'язаних з порушеннями прав людини і підтримки правозахисників, своїх колег в Республіці Білорусь, є важливою справою. На цих кадрах ви бачите Костянтина Реуцького, який знімає затримання людей білоруськими правоохоронцями на пішохідному переході. Они снимали, фиксировали правонарушение, которое происходило там на пешеходе, на пешеходном переходе. И, в общем, людей гражданских забирала милиция. В общем, они зафиксировали этот случай и вот их забрали. Связь с ним прекратилась с 5 часов, мы не знаем, не выходят они на связь. Они перетинали кордон. Третій ночі, в 9-й ранку, вони прибули в Мінськ. Не було претензій у них до правоохоронних органів, у них до них, у прикордонників, у будь-кого. Затримані вони були в 5-й вечір. Костянтин Реуцький та Євген Васильєв, переселенці з Луганська під час подій Революції Гідності в Києві, були співорганізаторами Луганського майдану, зараз займаються волонтерською та правозахисною діяльністю. Константин Реуцкий и Евгений Васильев – это правозащитники, которые занимаются фиксированием правонарушений. Они работают как в регионе, в Луганской области, так по всей Украине, занимаются деятельностью своей. И в основном вся работа связана с нарушением именно прав человека. Під час сьогоднішнього брифінгу міністр закордонних справ Дмитро Кулеба розповів, що українців звинувачують у порушенні кримінального кодексу Республіки Білорусі. Їм загрожує від 3 до 8 років ув'язнення. Офіційні органи Білорусі не інформують нас про місце знаходження наших громадян. І по суті, що відбувається, консул об'їжджає всі точки, де можуть утримувати затримуваних, для того, щоб встановити хоча б якісь дані про перебування наших співвітчизників. Троє наших українських громадян затриманих зараз ведуться перемовини. Ми хочемо наполегливо, щоб нам повернули наших громадян в Україну. Я би зараз радив українцям, і через ті випадки, що наші були люди затримані там, я би радив зараз українцям утриматись від поїзду до Білорусі. За словами Уповноваженої Верховної Ради з прав людини Людмили Денісової, всього в Білорусі затримала 4 українців. Ми знаємо, де 2 хлопця знаходяться, а ще у нас є інформація, що дівчина і ім'я хлопця, якого зараз не розповсюджується, ще там затримане. З'ясовуємо, де вони знаходяться, і будемо намагатися, щоб наші консульські служби потрапили до них і зробили всі дії, які потрібно їм зробити. І ми вимагаємо їх звільнення і повернення на батьківщину. Сьогодні в Києві під посольством Білорусі в Україні відбулася акція солідарності. Слав Старий, Вадим Брюх. Новини на Суспільному. До обговорення теми приєднується Олександра Матвійчук, керівниця Центру громадянських свобод. З нею будемо спілкуватись про права затриманих українців та яким чином можна допомогти їхньому звільненню. Пані Олександро, наразі намагаємось. Пані Олександро, ви нас чуєте?
Так, я вас чую. Доброго вечора. Пані Олександре, що вам відомо наразі про затриманих Костянтина Реуцького та Євгена? Відомо, що місце знаходження їх досі невідомо, попри те, що консульство Міністерства закордонних справ, уповноважений Верховної Ради з прав людини і цілий ряд посадових осіб України закликав Білорусь поважати вимоги міжнародного права, зокрема Віденську конвенцію, і негайно допустити українського консула до ув'язнених колег. Яким законним є затримання українських громадян в Білорусі? Ну, з обставин затримання ми бачимо, що це затримання свавільне, немає жодних з собою правових підстав, що, власне, не дивно, оскільки білоруський режим розв'язав такого роду системне організоване придушення протесту, використовує незаконні засоби проти власних громадян, ну і, відповідно, проти громадян інших країн, які приїхали з гуманітарними правозахисними місцями. Зі слів Олександри Дворецької, це дружина Костянтина Реуцького, затримані луганчани не брали участь у заворушеннях та не вступали у конфлікт. Вони лише знімали на телефон затримання мітингувальників силовиками Білорусі. Чому люди, які висвітлюють протести, все ж таки незручні для білоруської влади? Тому що це збиває цей наратив, який зараз активно транслюється державними білоруськими медіа, що це екстремісти, що це якісь координовані масові заворушення, і, власне, таким чином намагаються виправдати в очах населення непропорційне насилля і поліцейську жорстокість, яку зараз на собі відчувають тисячі білоруських громадян. Чи йдеться про порушення прав людини у випадку затримання волонтерів благодійного фонду «Восток-СОС»? Вибачте, я не розчула. Чи йдеться про порушення прав людини у випадку затримання волонтерів благодійного фонду «Восток-СОС»? Вибачте, звук пропав. Пані Олександро, як ви нас чуєте наразі? Наразі намагаємось відновити зв'язок з пані Олександрою. Хочу нагадати, що ми працюємо у прямому ефірі. Номер телефону прямого ефіру 050-919-23-73. Сьогодні ми обговорюємо, що українських правозахисників затримали в Білорусі вчора ввечері. Та хочемо сказати, що права людей все ж таки були порушені чи ні. Наразі будемо це з'ясовувати з Олександрою Матвійчук, керівницею Центру громадянських свобод. Також хочемо до сьогоднішньої теми долучити до розмови Антона Кучухідзе, політолога, міжнародника. Наразі він вже з нами на зв'язку. Пане Антоне, я вітаю вас. Вітаю вас. Посольство України у Білорусі спрямувало до Білоруського міністерства закордонних справ дві ноти з приводу затримання на протестах українців та вимагає зустрічі з ними. Про це на брифінгу розповів міністр закордонних справ України Дмитро Кулеба. Чим є такий документ, як нота у відносинах між двома країнами – Білорусю та Україною? Це обов'язкова процедурна вимога у таких випадках, про який ми говоримо, тому що згідно Віденської конвенції про дипломатичні відносини і про консульські відносини, держава перебування, тобто Білорусь, має гарантувати реалізацію роботи посольства держави, яка перебуває в ній, тобто Україні, по всім юридичним напрямкам. Без цього документу неможливо про щось говорити конкретно по цих двох людях, тобто неможливо знайти місце знаходження, вияснити за яких умов. Тобто це суто процедурна історія, яку дипломатичне відомство зобов'язане в рамках чинних конвенцій виконувати у двосторонніх відносинах. Тому все абсолютно правильно, такою є процедура, а далі вже будемо дивитись, яка буде реакція, які там звинувачення висувають нашим громадянам, чи не висувають, по яким причинам затримали. Тобто цей документ відкриває можливість ввести діалог з уповноваженими білоруськими органами для захисту прав наших громадян.
Пане Антоне, на вашу думку, наскільки законним є затримання українських громадян в Білорусі? Я не знаю мотиву їх затримання на всі 100%. Можливо, щось білоруська сторона не говорить офіційно. В будь-якому разі є зобов'язання Білорусі допустити нашого консула до затриманих осіб. Відповідно, консул буде наймати адвоката і забезпечувати ці всі процедурні речі, щоб наші громадяни не були без присмотру. Тому важко поки що казати, враховуючи той накал, який є в цій державі, можливо, вони в чомусь винні, і також на 50%, як ми бачимо, що під прес правоохоронців потрапляють і мирні громадяни, можливо, і журналісти в тому числі, можливо, вони випадково потрапили ось під таку зачистку, яку проводили там в окремих районах правоохоронці. Пане Антоне, низка правозахисних організацій виступила із відкритою заявою з вимогою звільнити українців. Також вони звертаються до урядів європейських країн і просять посилити санкції проти посадових осіб Білорусі, які причетні до політично мотивованих переслідувань. Так йдеться у заяві благодійного фонду «Восток», що опублікували на своєму сайті. На вашу думку, чи підуть на такий крок європейські держави? Я не думаю, питання санкцій, воно відкрите. Розумієте, все було б легше нам з вами аналізувати, якби в Білорусі не було російського втручання у вибори. Коли є російське втручання, неможливо давати однобічні і, знаєте, односторонню оцінку дії влади, тому що перше завдання, яке об'єктивно стоїть перед білоруською владою, це не допустити реалізації російського сценарію. Ні для кого не секрет, що там газпромівський кандидат балотувався, після відмови якому її організувався якраз таки альтернативний штаб. В той самий час Захід має вимагати дотримання прав людини від керівництва Білорусі, від уповноважених органів, від силових структур, тому що це один з фундаментів сучасної політики. Тому є ось така дуалістична проблема, і поки що про санкції говорити зарано. Європейський Союз сказав, що будуть вивчати всі механізми, які можуть прийняти, які будуть відповідати, скажімо, духу ситуації, в якій опинилась Білорусь. Тому що якщо зараз взяти і оперативно прийняти санкції проти Білорусі, так що європейці підіграють росіянам. Тобто тут такий складний кейс, очевидно, що щось буде, однак поки що європейські дипломати працюють над виробленням єдиної позиції в рамках ЄС, тому що наразі у різних держав різні підходи до цього. Пане Антоне, ось дивіться, проти Костянтина Рауцького та Євгена Васильєва відкрили кримінальну справу в Білорусі. Про це також на брифінгу розповів міністр закордонних справ Дмитро Кулеба. Яка вірогідність того, що українців все ж таки відпустять і справа до суду не дійде? Ймовірність буквально 50/50, це буде лежати від дипломатичних зусиль міністра, вищого керівництва держави, і для Білорусі буде важливо, чи щось погане вони не скоїли, чи це була, знаєте, така автоматична зачистка, яка робиться на вулицях сьогодні, чи це дійсно справжня кримінальна справа. Тому предмет перемовин, однак в дипломатії є джентльменська практика, практика дій доброї волі, тому в принципі у Білорусі з Україною немає якихось проблемних політичних питань, і сторони, якщо вони дійсно невинні, то абсолютно зможуть домовитися про їхню видачу без якихось судових засідань і так далі. Але щоб це зрозуміти, українській стороні треба було направити ось цю норму, ноту, вірніше, якраз таки до офіційних структур Білорусі. Пані Антоне, наостанок до вас запитання. У діях білоруських правоохоронців влади вбачається якийсь політичний аспект проти українців та загалом нашої держави? Ні, політичного аспекту нема. Президент Лукашенко позавчора чітко зазначив, що дійсно приїжджали люди, громадяни України на вибори в Білорусь. Однак він чітко зазначив, на відміну від Росії, коли він говорив про Росію, що ті люди, які заїхали на територію Білорусі, приймали участь в акціях, це не є політикою держави Україна.
Тобто політичного контексту або політичної причини протидії українцям безпосередньо абсолютно немає, і це визнає сам президент Лукашенко. Все решта, ну, вибачте за цинізм, однак це питання техніки, тому що ви ж бачите, як ну там і футболіста забрали в СІЗО професійного білоруського, там журналістів камеру відібрали. Тобто, ну, не все по букві закону відбувається, тому я був би дуже радий, якби ці люди дійсно були ні при чому і виконували свою журналістську роботу і випадково потрапили б в руки правоохоронців. Це було б дійсно кращим сценарієм. Пані Антоне, я дуже вдячна за те, що ви приєднались до нашого ефіру. З нами спілкувався Антон Кучухідзе, політолог-міжнародник. І з нами вже на зв'язку Олександра Матвійчук, керівниця Центру громадянських свобод. Пані Олександро, як наразі зв'язок? Ви нас чуєте добре? Да. Пані Олександре, до вас маємо питання. Чи йдеться про порушення прав людини у випадку затримання наших волонтерів Костянтина Рауцького та Євгена Васильєва? На відео видно, що вони не вчиняють протиправних дій, відтак немає правових підстав для їх затримання. І правильні затримання самі по собі є порушенням міжнародних стандартів. Тому відповідь на ваше питання ствердне. Так, це порушення. Інкримінують статтю «Участь у масових заходах», яка призвела до організації масових зворушень. Про це на брифінгу розповів міністр закордонних справ Дмитро Кулеба. На ваш погляд, чи може ця справа дійти до суду? Ну, наперше, ми знаємо цю інформацію від білоруських правозахисників, а не від адвокатів або від самих затриманих, тому що досі їхнє знаходження невідомо. І тут різні сценарії русські. От найперше використати цю справу, щоб спати людей, які законно затримали з країни, заборонити в'їзд. От можуть бути варіанти, якщо немає. Пані Олександро, у Фейсбуці ви закликали правозахисні організації долучитись до дистанційного захисту прав людини. Що саме плануєте робити? Ми по своєму власному досвіду знаємо, що коли ти працюєш в школі, немає часу і можливості збирати і зберігати, і систематизовувати докази порушень прав людини, які зараз знаходяться в мережі інтернету. Це фото, це відео, це свідчення. За якийсь час вони можуть зникнути з мережі. І тому дуже важливо вже зараз їх відстежити, зберігати, завантажити на незалежності. Власне, цим ми плануємо формувати доказові для відповідних організацій. Пані Олександро, я попрошу вас наразі лишатись на зв'язку. Зараз будемо спілкуватись із Юлією Красильніковою, головою правління благодійного фонду «Восток-СОС», про мотиви поїздки до Білорусі Костянтина Рауцького та Євгена Васильєва, а також їхнє затримання наразі дізнаємось. Пані Юлія, доброго вечора. Доброго дня, дуже погано, на жаль, вас чую. Пані Юлія, маємо до вас питання. Чому для Костянтина Рауцького та Євгена Васильєва було важливим поїхати до Білорусі? Ну, насправді ми дуже переживаємо через події, які відбуваються наразі в Білорусі, бо це дуже жорстокі та неприпустимі порушення прав людини відносно людей, які виходять на мирний протест, які не вчиняють жодних правопорушень. Багато з них піддаються насильству, катуванню, багато з них затримані, інформації про те, що з ними, як і де вони перебувають, в якому стані їх родичі не можуть знайти і не мають можливості отримати таку інформацію. І це все неприпустимо. І тому наші колеги поїхали для того, щоб підтримати місцеві правозахисні організації, для того, щоб фіксувати факти, спостерігати за ситуацією, фіксувати факти цього таких жахливих порушень прав людини, і вони жодним чином не долучались до протестів. Тобто вони в цьому сенсі вони щойно приїхали і були, власне, просто спостерігачами того, що відбувається на вулицях. Пані Юлія, як довго українські правозахисники планували лишатись в Білорусі?
Не можу вам відповісти точно на це питання, тобто вони орієнтувалися там по ситуації і тобто їхали на певний час, там на кілька днів, але в принципі їх затримали просто, вони навіть доби не пробули одразу після приїзду. Прес-служба вашої організації у Фейсбуці сьогодні повідомляла, що зв'язок із Костянтином та Євгеном відсутній. Станом на цю годину вам вдалося вийти з ними на зв'язок та дізнатись про місце їх перебування? Ні, на жаль, ми досі не знаємо, де їх утримують, в якому вони стані. Є відео затримання, де ми бачимо, як Євгена затримує доволі жорстоко. Очевидно, що завдають якихось фізичних ушкоджень в процесі затримання. Ми не знаємо, як затримували Костянтина. І, очевидно, ну для нас дуже серйозні побоювання, що колеги могли постраждати фізично, і, на жаль, ми досі не знаємо, в якому вони знаходяться стані, де саме консул український сьогодні шукав їх по місцях, де утримуються затримані в Мінську. А також адвокати їхні теж їх намагаються розшукувати, але досі ми не знаємо жодної інформації ні про їхній стан, ні про місце перебування. Пані Юлі, я прошу вас лишатись на зв'язку. Зараз маємо питання останнє до Олександри Матвійчук, керівниці Центру громадянських свобод. Пані Олександро, ви нас чуєте? Наостанок до вас питання. Людмила Денісова, уповноважена Верховної Ради з прав людини, на сторінці у Фейсбуці, звертаючись до міжнародних правозахисних організацій, просить сприяти забезпеченню правового захисту затриманих громадян України в Білорусі. Станом на 16-ту годину була оголошена цифра про 4 затриманих українців. Як, на вашу думку, міжнародні організації можуть посприяти звільненню українців? Пані Олександро, ми вас зараз не чуємо, щось пропадає зв'язок. Чи чуєте ви нас? Пані Олександро, дякуємо за те, що ви приєдналися до нашого ефіру, але, на жаль, зв'язок з вами відсутній. З нами спілкувалась Олександра Матвійчук, керівниця Центру громадянських свобод. І з нами ще на телефоні перебуває Юлія Красильникова, голова правління благодійного фонду «Восток СОС». Пані Юлі, на сторінці вашої організації у Фейсбуці ви закликали людей долучитися до сьогоднішньої акції солідарності з Білорусі, яка відбувалась увечері в Києві. Як пройшла акція та що було її метою? Я, на жаль, сама сьогодні не в Києві і не мала змоги долучитися до акції, але спостерігала в прямому ефірі. Кілька сотень людей було біля посольства Білорусі, і значна частина людей говорила не лише про солідарність з білоруським громадянським суспільством, але й згадувала наших колег і вимагала також, щоб їх звільнили з цього незаконного ув'язнення і принаймні надали інформацію про те, де вони перебувають і в якому стані. Мета акції – підтримати людей, які після виборів президента в Білорусі виходять на мирні протести і намагаються домагатися донести свою точку зору про те, що вибори і результати виборів були неадекватними, і про те, що вони мають право висловлювати свою підтримку і про те, що інші кандидати в Білорусі мають право на існування і мають право брати участь і не бути переслідуваними за це. Пані Юлію, які будуть ваші подальші кроки в цій справі? Наразі не можу сказати точно, тобто ми зараз зі свого боку піднімаємо просто всіх, кого можемо, посольство, Міністерство закордонних справ сьогодні, міністр говорив в брифінгу про те, що це пріоритетна справа і що цим займаються. Є заява від Офісу президента України, який теж висловлює занепокоєння і озвучує готовність розібратися з цією справою. Ми зі свого боку контактуємо з міжнародними інстанціями, ми збираємо підписи під зверненнями.
з вимогами до, перш за все, до білоруського уряду. І поки що інформаційний розголос і якомога більше участі людей, які можуть повпливати на ситуацію, це наша стратегія на зараз. Якщо довго не будемо отримувати інформацію, то будемо думати про якісь інші методи, поки не можу сказати, що це конкретно може бути. Зрозуміла ваша думка. Дякуємо, пані Юлі, за те, що приєдналась до нашого ефіру. З нами спілкувалась Юлія Красильникова, голова правління благодійного фонду «Восток-СОС». Сьогодні в програмі ми обговорювали затримання українських громадян в Білорусі та яким чином можна повернути українців додому. Для вас працювала Діана Суботіна, сурдопереклад забезпечувала Наталя Маленка. Я бажаю вам гарного вечора.